товариш водій, так. Зупинили вас на блокпосту. Так. Блокпосту. Сказали, що нарушили ви два дорожні знаки. Я вже порушив. Проїжджаючи. А як я можу порушити без розгляду справи? Як я можу? Ви вже, я вже порушив. Ні, вже подожди. Так. Зачем ви, який розгляд справи? Ну ви ж сказали. До розгляду не доходили ще. Так. Ви, якщо точно хочете спросити, то це причина зупинки, чому вас зупинили. Угу. Правильно? Я вам кажу, ви порушили знак, дорожній знак, 2-2. Приїзд без зупинки. Я порушив вже. Так, порушили. А як я можу порушити без розгляду справи? Коли? Я вже порушив. Давайте тоді 35 пункт, який я порушив. Порушення дорожнього руху. Ні, там немає такого. Порушення правил дорожнього руху. Перший, другий, третій. Ми на екзамені, я вам кажу. Перший? Один із перших, так. Ні. Як це один із перших? А може другий, може третій? Ну який? Ні, так не пойде. Конкретно сказали. 35 пункт, який... Вам сказали конкретно. Пункт? Ви порушили правила дорожнього. Як я можу порушити, якщо не було розгляду справи? Давайте з 278, 79, 80 і так далі, і потім 268, і потім пішло-поїхали, і буде розгляд. Яку вам статтю треба? Причина зупинки, суть скоєна правопорушення. Я вам суть сказав? Ні. А чим вас суть не устраює? Є 35, там 11 пунктів. Які з них ви... Виповнили ще аварійну сигналізацію. А де сказано, коли я її повинен включати і через скільки? Де сказано? Так. ПДД я... А через скільки я її довжен включати? Через скільки я її довжен включити? Негайно. А де там написано? Покажіть мені це. Негайно. Покажіть мені ПДД. В школі це проходить. Я інститут автотранспортний закінчив. І про Жижинський. Ну яка різниця? Суть не в тому. Давайте з 278-ї розгляд, початок розгляду справи і так далі, і тому подобне. І тоді, якщо... Відеодокази зразу вам показують? Так, як же, це по рішенню суду. По рішенню суду. По якому суду? Та ми ж не уголовне діло розказуємо. Ви що? Ви що? Який суд? Рішення, ви знаєте, що останнє рішення суду було, якщо немає фото-відео... У нас є, я вам зразу сказав. Ну так я ж не спорю, я ж кажу вам по рішенню суду, що ви повинні зразу пред'явити з ваших слів моє правопорушення. Дивіться. Будь ласка, подніміть, я для людей покажу. Не на один знак не зупиняється. Не на один. А де, ні, я зрозумів, а де знаки там? Покажіть, будь ласка. А де там знаки? Де? Знаки, от і я що. А ваша машина там чи ні? Де? Та там номеров не видно, моя там машина чи ні. Як не видно? Не видно номеров? Це по-перше, а по-друге, ви підійшли до мене, чого ви не... Будь-камера у вас включена чи ні? Так, так. А чого ви мене согласно 40 статті не предупредили? То включена камера? Да. Ні. Що ні? Ну це порушення. В чого ви мене не предупредили? Я ж дивлюся, де номера ваші. Ага. А крім номеров, там знаків не видно, що я проїжджаю ті іменно знаки. Іменно ті, так. Да. Я согласен. Ага. Посвідчення ваше можна? Це операторське... Посвідчення ваше можна? Я ж вам вже показував. Ви мені не показували, фото-відеофіксація ведеться спочатку. Спочатку? Так. Да. Можна ваше? 10 хвилин. На камеру не знімайте, я вам покажу. Согласно 34 статті Конституції, я маю право збирати будь-яким способом. От, ви зараз хочете сказати, що це... Подождіть, ви зараз хочете сказати, це блокпост, і ви не маєте права знімати, да? Приміру. Да. Ви читаєте і трактуєте не так, як вам треба, а як закон пише. Не знімати, а фіксувати я можу будь-яким способом, але... Не для розповсюдження. От як я розповсюджу, то щоб фашисти там бачили це друге діло. Можна посвідчення ваше? Звісно. Тільки не розповсюджую. Ні, ти для себе? Ні, чого це? Мало ли що. Ви вибачте, я не хочу вас образити, може ви кусатися будете, битися, зараз стріляти будете. Це я вам для, покажу посвідчення. Для суда, якщо буде, треба буде для суда або для написання скарги. Я можу ознайомитись? Да, да. Якщо на то пішло. Скажіть так, добре. Та держіть, чекайте, я ж ніколи не ховаю. Та це ж не... Не дам, тому що ви можете його забрати. Та це ж не посвідчення, я б'є куди, і викинуть.
Ну я ж не дочитав. А що вам посвідчення треба? Ну дайте я дочитаю. Яке вам треба посвідчення, ви скажіть? Дайте я прочитаю. Я розкажу вам все, я зараз стану, буду розказувати, сядем, я кальян закурю. Закурим кальян. Послухаємо вас. Як? Можна ознайомити? Яке саме? 18.3. Яке саме? Ваше службове посвідчення. А у вас є воно службове посвідчення? Конечно. Є? Конечно, покажете? Да. Покажете, що воно службове? Да. Добре. Гречаний Михайло Миколаєвич. О, поліцейський. Підождіть, я не почитав этот, 0. До якого? 25-го року. 02-58. От бачите, без зайвих предметів. Покажіть мені, будь ласка. Що, вам не видно? Ні, ви покажіть мені, будь ласка, де, що це посвідчення поліцейського. Ну, це вже судді. Ну, ви ж знаєте цю... Ні, ну я, ні, подождіть. У мене є посвідчення водія, так? Воно написано посвідчення на англійському і на українській мові. Правильно? Посвідчення. О, посвідчення. От. А у вас-то воно должно бути, наприклад, посвідчення. Що це ж посвідчення? Підождіть, я знаю. Наказ 1734 постанови Кабінету міністрів, я можу вам показати, яке, як посвідчення повинно виглядати. А ну покажіть. Показати? 1734. Да, наказ. Скажіть, будь ласка, я вільний? Я камеру виключаю і тоді... Да, я вільний? Да. Вільний? Тільки покажіть нам наказ. Да, все. Покажіть наказ.